В офісі президента підтвердили, Україна отримає ракетні системи залпового вогню дальнього радіусу дії, повідомляє радник голови офісу президента Михайло Подоляк. Одразу після цієї новини росіяни впали, цитую, в істеричну істерику, що передусім свідчить про ефективність такого кроку наших західних партнерів. І до слова, раніше Сполучені Штати висловлювали побоювання, що Україна цими ракетними системами зможе обстрілювати російські міста. Ну, не знаю, хіба Росія може побоюватися відповіді, але відповідь настане і кара буде неминуча.